Вже традиційно Радехівська центральна районна бібліотека запрошує своїх читачів та усіх охочих долучатися до численних літературних заходів. Проте із початку цього року своїх відвідувачів бібліотекарі запрошують не лише на книжкові презентації та зустрічі. Адже із січня цього року у приміщенні бібліотеки розпочали діяти експозиції фотовиставок. Двері Радехівської центральної районної бібліотеки завжди гостинно відчинені для усіх, хто цінує художнє слово. Проте вже із початку цього року із радістю приходять сюди не лише за цікавою та корисною літературою, але й для того, щоб оглянути фотовиставки. Така ідея виникла неспроста, адже темою для розмови багатьох зустрічей, що проходять у бібліотеці, є не лише література. І не тільки література є предметом обговорення на цих зустрічах. Обговорюється образотворче мистецтво, обговорюється творчість художників, музика, архітектура. 5 хвилин з мистецтвом також була така міні-програма у бібліотеці. Напевно, вона була все-таки початком цієї такої вже більшої ініціативи. Щобуднього вечора приходьте до бібліотеки, щоб розмалювати свій день позитивними емоціями. Проведіть 5 хвилин з мистецтвом. Читачі разом з бібліотекарями переглядали репродукції відомих художників, переглядали літературу з мистецтва. І, зрештою, це виросло в таку вже більш таку масштабну, якщо можна так сказати, ідею організації фотовиставки у бібліотеці. Першим свої роботи на огляд представив радехівчанин Зиновій Твердохліб. На своїй виставці автор представив чимало робіт, хоча у приватній колекції їх налічується у десятки більше. Це пейзажі, макрофото, краєзнавчі світлини. Фотографування для мене як хобі почалося ще в другому класі Радехівської школи, коли я ходив в гурток Михайла Андрійовича Родіна. І сьогодні це таке захоплення переросло вже в професійну діяльність. Як мистецтво я вважаю фотографію на рівні з художніми творами. І сьогодні маю таку нагоду представити виставку, яку я вже показував і на День міста. Світлин багато війшло і в історію Радехова, книжку, яка недавно видана. Війшло багато матеріалів в мою професійну діяльність, це в журнал, який я редагую сьогодні, «Український пасічник». І ці світлини всі я використовую для того, щоб передати навколишній світ, показати людям ту красу природи, ту красу архітектури, яка є в нас, ще збереглася з тих давніх часів. І це є важливо, щоб передати нашим поколінням. Адже тільки світлиною ми можемо передати ту інформацію, яка минає, вона не є вічною, вона постійно міняється, постійно йде в русі. Тут представлені фрагменти історичних наших будівель, частина вже яких відійшла в минуле, були знищені, частина ще залишилася. І щоб їх зберегти, потрібно привернути, звичайно, увагу громади до цього. А це також допомагає мені фотографування. І за допомогою цих світлин ми можемо показати ці цінні об'єкти, які ще в нас залишилися, які потребують негайного збереження. Ви тут бачите і наш храм Святого Миколая в різних ракурсах, в різний період часу, в різні пори року. Він завжди прекрасний. Тут ви бачите світлина мої лимони з графської оранжереї, які зберігаються вже тут десятки років на Радехівщині, які унікальні, яких немає, напевно, на території Львівщини такого сорту, адже безкісточкові, крупноплідні сорти, які прекрасно родять в домашніх умовах. Є в мене також, бачите, світлина червоної рути, квітку, яку виростив своїми руками, якої, напевно, не побачите в окрузі, тому що червона рута росте тільки в Карпатах. Бачимо також світлини нашої неповторної природи навколо міста. Це моменти, коли не завжди попадеш в такі умови. При 30-градусному морозі засніжена територія біля нашого басейну. Фотоапарат я ношу не постійно, але як йду десь в похід, чи йду, збираюся на полювання, чи їду відрядження, завжди беру з собою фотоапарат, адже бувають такі миті, коли їх просто жалієш, що втратив. За короткий час такі експозиції світлин вже встигли стати новою бібліотечною традицією, яка користується чималою популярністю не лише у читачів. Сьогодні у бібліотеці діє виставка фоторобіт поетеси Ольги Тимошенко під назвою «Зупинити мить».
Які фото ви обрали для вашої фотовиставки? Для фотовиставки обрала фото природи, фото квітів, от фото птахів. Мені чомусь так здається, що саме природа створює такий для нас лікувальний ефект, напевно, таку терапію, тому що подивившись на фотографію, можна заспокоїтись, можна зосередитись, можна помріяти. Фотоколекція збиралась, напевно, протягом 2-3 років, тобто це були такі незадумані, незаплановані кадри. Це було з поїздок, з якихось вдалих моментів, з подій, зі свят. От. І так потім з вибраних фотографій зробилась фотовиставка. Біля кожної із фотографій є поетичні рядки. Що вони символізують? Цей рядочок символізує саму фотографію. Чомусь так мені підбирались ці рядочки, чомусь от саме так я бачу ті фотографії під тими цитатами. Такий формат експозиції авторка називає виставкою «Фотоцитат». Поряд із кожним фото – рядки із поезії відомих авторів. Проте своє словесне та літературне продовження світлини мають не лише у запропонованих рядках. Адже свої відгуки, асоціації та враження у спеціально виготовленому альбомі можуть залишати читачі та відвідувачі. Ідея організації фотовиставки Олі Тимошенко – переросла в ще одну ідею організації виставки «Побачити і сказати». Фото Олі Тимошенко і вислови Лесі Українки. На провесні ми згадуємо Лесю, говоримо про її геніальність. І ця, от якраз ця виставочка, вона демонструє ідею виставки «Фотоцитат». Насолодитися митями, які вміло зафіксували фотографи на своїх авторських світлинах, ви можете, завітавши у міську бібліотеку.